У Дніпрі вперше відбудеться масштабний туристичний форум. У програмі – жваві дискусії, пізнавальні семінари, цікаві презентації. Взяти участь у форумі запрошують усіх бажаючих. Дніпропетровщина є приваблива у туристичному сенсі. Вона має цікаву історію, унікальні архітектурні пам'ятки, прекрасну природу. За допомогою форуму організатори планують розкрити туристичний потенціал. Протягом 2 днів експерти та історики показуватимуть найцікавіші локації, де можна провести своє дозвілля. Форум розпочнеться 7 червня о 12-й годині. Він триватиме 2 дні. Вхід вільний.